Усі ми помремо. І я, на жаль, не виняток. Усім би хотілося пожити якомога довше, і тут я теж, на щастя, не виняток. Ні, я би не хотів жити надто довго, до 100 років, аби останню чверть свого віку нидіти, гибіти і скніти на всіляких стимуляторах і препаратах. От аби більше пожити молодим, повноцінним життям, отримувати від нього багато задоволення і дарувати його іншим. Ходити або краще бігати. Спати ночами чи не спати, і щоб усе це вирішував я сам, а не мій організм укупі з моїм лікарем. Таким життям я хотів би жити якомога довше, та це неможливо. Усі ми помремо. Усі ми після смерті станемо шматками гнилого м'яса, заритого на глибині 2 метрів. Нас їстимуть черви, а наші добропорядні родичі приходитимуть на наші могилки, вдягатимуть на обличчя смуток, стоятимуть навпроти хреста чи пам'ятника і дивитимуться на портрети, геть забувши, що хрести ставлять у ногах покійних. І тепер уся ця скорботна братія дружно стоїть на голові небіжчика і розчулено дивиться на його портрет на граніті. Потім вони дістають принесену їжу і випивку, пригощають усіх виключно спокійником, від якого час уже мало що залишив. А квіточки все цвітуть. Я не хочу, щоби по моїй голові топталися. Навіть після моєї смерті. Не хочу в пам'яті своїх нащадків залишитися портретом на шматку граніту. Не хочу, щоб на моїй могилі влаштовували тризни. Я взагалі не хочу привертати до себе увагу ні зараз, ні тим більше після смерті. Я не хочу, щоб у мене була могила. У дитинстві у 4 роки я побував на похороні свого діда. Зазвичай діти в такому віці не пам'ятають себе і вкрай рідко пам'ятають найяскравіші події. Але я запам'ятав той похорон. Я пам'ятаю дуже мало, але пам'ятаю головне, як я стою на краю могили на купі землі разом з іншими родичами. А потім, після похорону, сталося одкровення. Мені сказали, що діда вже не викопають назад, що він умер, і це назавжди. Все дитинство мене переслідував той жах. Вечорами і ночами я бачив чорну могилу в розрізі і тіло у білому савані, яке в неї опускають. То було дідове тіло, але я уявляв і розумів, що рано чи пізно то буду я сам. Ніколи не водіть своїх дітей на похорон. У дитинстві я боявся, що помру. Тепер я не боюся. Тепер я точно знаю, що помру. У дитинстві я боявся чорної могили. Тепер просто не хочу в ній лежати. Усі ми помремо. Кожен помре по-своєму. Хтось тихо і спокійно. Так зачиняють двері у дитячу кімнату, де щойно заснули діти. Хтось у муках і криках, як при народженні. Не знаю, як помру я, але мені точно не хочеться вмерти безпомічним старцем у ліжку під позіхання родичів. Одного чоловіка запитали, як би він хотів померти. Чоловік відповів: «З криком «Ура!», з автоматом у руках, з ротом повним крові». Я б теж так хотів, бо це красиво, бо це по-чоловічому. Але так не вийде. Красиво герої вмирають тільки в кіно та книжках. У житті вони ходять під себе кров'ю, волають від болю і згадують маму. Я не хочу могили. Я хочу, щоб мене спалили. Ні, не в багатій інквізиції, а в простому крематорії. Спалили, а попіл розвіяли над морем. Бажано над чорним. Бажано влітку. І щоби сонце світило.
і щоби віяв свіжий вітер. Та якщо буде осінь і дощ, теж непогано. Не чекати ж до літа, якщо вріжу дуба в жовтні. А то прийдуть гості і запитають, що це у вас у цій вазочці? А, це наш дідусь лежить, літа чекає. Вазочку, до речі, теж у море. Не треба перетворювати її на фетиш. А то вийде та ж кімната, рік по тому, інші гості. А що це у вас за вазочка? У ній наш дідусь лежав. Урочисто стоячи, скажуть родичі. Тоді вже давайте ще й мої шкарпетки з трусами по хаті розвісимо. Ті, що найулюбленіші. І ті, що востаннє вдягав. Я хочу, аби мене спалили. У попіл. І попіл розвіяли. Над морем. Краще влітку, якщо я, звісно, помру влітку. Тільки війте з навітряного боку борту, щоби попіл однесло в море, а не розтрусило по палубі. Бо ще якийсь малолітній нахабний балакун весь у діда онучок прокоментує вимітання моїх останків так. І з цим старим завжди було багато клопоту. І хай віє вітер, і хай однесе прах у море. А якщо буде дощ, то теж добре. Усі скажуть, ба, добру людину ховаємо, раз дощ іде. Не ховаємо, сіємо, тобто віємо, товариші. А якщо буде дощ і попіл трохи прилипне до урни, то теж добре. Щоправда, отой нахаба внук зазирне в урну, побачить там трохи мокрого праху і скаже, ага, дідусь досі чіпляється за краєчок життя. Та це пусте. Урну теж у море. Щоб не лишилося. Нічого не лишилося. Тільки пам'ять. І справи. І друзі. І ви. І тоді я завжди буду з вами. Олег Сінцов. Жизня. Заповіт.